партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 30 червня 1966 року народився чемпіон світу із боксу Майк Тайсон. Свій титул він здобув наймолодшим із спортсменів важковаговиків. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян. Доброго дня, шановні тернополяни! Я вам зачитаю погоду на 30 червня. На Тернопільщині синоптики прогнозують мінливу хмарність. Вночі місцями, а вдень по всій території області короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі 9-14 градусів тепла, а вдень 20-25 тепла. Радості і веселого вам настрою! 30 червня у Тернополі прогнозують мінливу хмарність, короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі 11-13 градусів тепла, а вдень 22-24 градуси тепла. А сьогоднішній день став закінченням першого літнього місяця. Думаю, у вас за цей час уже було багато пригод, а ще більше пригод вас чекає попереду. До зустрічі на вулицях міста та на ТВ4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.